Та-та-та-та-та. Серед українців є медіуми і відьми, які легко щитують енергетичні поля людини по фото. Я зараз піду і запитаю у них, що вони щитають цікаво, і покажу вам. А ви дивіться і не забувайте ставити лайки, вподобайки, колокольчики, дзвіночки, шмочки, точки. Ми намагаємося по фото щитати енергетику людини. Ви давайте трошки відкладіть телефон, я хочу вас запитати. Не хочу я, дівчинка, я працюю в підвалі. Може стати яким-то танцором, тому що тілосложення таке, і лицо смазливе. Зараз він немножко здувся. А цей? А це озабочений. А це ж дівчинка чи парень? Це дівчинка чи парень? Девушка чи парень? Ну, откуда я знаю? Это, скорее всего, парень. Гемофродиты бывают. Девушка чи парень? Может, девушка парень, а может, наоборот, перевертилась как? Вы что, девушка? Вы что, раз вы что, с дуба впали? Девушка с дуба не впала. С дуба у нас впав Дубинский. Похож на співака якогось. На співака? Да. Я думаю, что ему лучше на танцы на народу. Олександре, вам треба танцювати. Гопака. А це і взагалі, взгляди такі коси. Да, ви що? І хорошо, і погано. Так, а що, хорошо чи погано? Ну, один глаз хорошо, другий поганувати. Яке в нього майбутнє? Технологом харчової промисловості. Угу. Хлібокомбінат. Ну, у нього, дивіться, голова велика, а хліб в цьому голова. Можливо, буде десь в органах працювати. В принципі, він може бути донором органу якогось? Напевно, може. На кого? На вора. Такі глаза, як будто вони зараз кого-то уб'ють. А дивіться, а це подібний вам на працівника музею? Да. Типа нашого директора. На Петрівку ми можемо відправити на базар, продавати раритетні речі? На руку СІЗО. Він як буде реагувати, якщо мозг виїдати йому ложечкою? Йому ложечкою мозг виїдати? Да. Ну, я думаю, можливо, він і дасть. Якийсь такий. Дасть? Мені а якою ложечкою? Чайною чи столовою? Я думаю, можна любою. До вас підійшла, бо ви медіум. Там скажу. У вас красиве волосся росте на руках. На роботу візьмете? І стоїте? Ну, чуть-чуть є в нього задатки. А може їдете? Зараз медіум Ліна Горбач зарядиться і вам зачитає репчик, дивіться. Українці відчули, що серед політиків у нас мало. Більшість з них – це стрьомні люди і представники шоу-бізу. Ром!